вищати, і що тут є дуже великі патріоти України. Це дуже важливо сьогодні, бо це дуже складно. Я працюю в комітеті європейської інтеграції, і я головою підкомітету регіонального розвитку транскордонної співпраці. І такий великий єврорегіон, як Слобожанщина, на жаль, ще дуже багато треба працювати, щоб він дійсно відчув себе тим, тою частинкою Європи, з тими стандартами, які ми хочемо всі мати в житті. Тому ми над тим працюємо. До цього я була викладачем у Львівській політехніці, кандидат економічних наук, доцент, голова ради молодих вчених, приватний підприємець 10 років, родинна підприємницька діяльність, це було виробництво, дуже маленьке, з багатодітної родини. Але я знаю, що вся Україна – це велика родина. І тому ми мусимо підтримувати один одного і мусимо бути разом. Хочемо вас почути, хочемо разом з вами спілкуватися. І я думаю, що попереду в нас лише спільне, мирне майбутнє. Всім миру, злагоди, добра і любові. Щиро! Доброго дня! Щиро радий вас!